А зараз дозвольте передати слово представнику президента США, пані Дженніфер Гренхолм. Дякую, пане президент. Сполучені Штати Америки пишаються можливістю бути тут і підтримувати Кримську платформу. Хочу одразу заявити, ми разом з Україною, з усіма вами, ми одностайно засуджуємо незаконну анексію Криму. Зараз ми святкуємо 30-ті роковини, і США пишається тим, що впродовж трьох десятиліть ми були з вами, і ці стосунки ще більше зміцняться наступного тижня, коли обидва президенти зустрінуться в Вашингтоні, округ Колумбі. Від імені президента Байдена хочемо заявити про підтримку України, її реформ, вашої роботи щодо північно-атлантичних прагнень. Ми підтримуємо вашу боротьбу із корупцією і в більшому сенсі вашу більш серйозну боротьбу з російською агресією. Наша підтримка лишатиметься конкретною, істотною. Ми вже надали 4,9 мільйони доларів допомоги Україні лише у 2014 році, і ця підтримка триватиме далі. Ми надаватимемо підтримку Збройним силам України, зокрема щодо захисної зброї, обладнання, яких Україна потребує у боротьбі з російською агресією. Ми продовжуємо наші дипломатичні зусилля, які ми вживаємо спільно з нашими союзниками і партнерами для розв'язання конфлікту на сході України. Ми хочемо Росію поставити на її місце. І ми хочемо добитися припинення її втручання і анексії на сході України і анексії Криму. Ми абсолютно віддано працюємо в напрямку допомоги щодо вирішення цього конфлікту. Ми вважаємо, що ця Кримська платформа дійсно донесе до всіх довгоочікувану ту думку, що Крим – це Україна, і що Росію треба притягти до відповідальності за її агресію.